Вітаємо! Це «Звіти наживо» – спільний проєкт суспільного мовлення та громадського руху «Чесно». Раз на місяць студія «Поділля-центр» стає майданчиком для діалогу між владою і громадою. Нині спілкуємося з директором Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олегом Фасоли. Разом із нами в студії експерти, журналіст і редактор медіакорпорації є Володимир Гординський і заступник голови громадської організації «Хмельницькі ініціативи» Андрій Попак. А зараз коротка довідка про нашого спікера. Олег Іванович Фасоля народився 23 березня 1971 року в селі Нова Чортори Люберського району на Житомирщині. У 1993 році закінчив природничий факультет Житомирського державного педагогічного інституту імені Івана Франка. У 2001-му – Київський національний економічний університет. Трудову діяльність розпочав в серпні 1993 року вчителем біології та хімії Малошкарівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Полонського району. З серпня 1994-го по листопад 1998 був директором цієї школи. Пізніше працював на посаді завідуючого відділом взаємодії з політичними партіями та громадськими організаціями Полонської райдержадміністрації. Згодом очолив відділ внутрішньої політики. В травні 2002 року був призначений на посаду першого заступника голови Полонської райдержадміністрації. З вересня 2003 року працював на посаді директора Полонської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2. З серпня 2014 року і до сьогодні очолює Департамент освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Перед тим, як ми перейдемо до діалогів, зауважу, що ми транслюємося і на радіо «Поділля-центр», а також у мережі Facebook. Там ви і зараз можете продовжити ставити свої запитання, ми озвучимо їх у прямому ефірі. За умовами проєкту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Через 20 хвилин ми запропонуємо вам долучитись до нашого ефіру прямого ефіру за телефонами. Їх буде показано на екрані. Для тих, хто слухає нас на радіо, я скажу, що номером телефону мобільним є 096-688-5068 і городська лінія 619-060. Отож, пане Олеже, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання від мене, наших експертів і інших представників громадськості, а просто зараз маєте 5 хвилин, щоб озвучити, чого вдалося досягти минулого року і які плани найближчі. Прошу. Доброго вечора. Щиро дякую за запрошення бути на ефірі. Через те, що маю можливість донести до мешканців Хмельниччини, до громадськості, про ті зміни, які відбуваються у системі освіти, про те, що зроблено в системі освіти Хмельниччини, які маємо плани і до чого прагнемо. Найголовніше, з чого я хотів би почати, що освіта є однією з найважливіших галузей діяльності, суспільної діяльності, через те, що освіта займається навчанням і вихованням дітей-учнів, які в подальшому будуть творити державу. Якщо ми хочемо мати успішну державу, ми, перш за все, повинні навчити і виховати успішних учнів, які творитимуть цю державу. Тому хотів би почати розмову із того, що реформи усіх країн Європи починалися із реформи освітньої системи. І, власне, ті країни, які успішно реформували освітню систему, успішно реформували і економіку, і, власне, свою країну. Тому Україна також розпочала реформу системи освіти, яка покликана, перш за все, зробити випускника української школи успішним, спроможним до здобуття знань і спроможним в подальшому бути корисним для своєї держави, для своєї родини. Над чим працює департамент обласної державної адміністрації? Найголовнішим завданням департаменту і найголовнішим завданням своїм, я вважаю, перш за все, це створення умов для здобуття якісної освіти учнів навчальних закладів, незалежно від того, в якому місці вони народилися чи в якому місці вони проживають. Власне, над цим працюємо. Це і створення оптимальної освітньої мережі, це створення нового освітнього середовища, це забезпечення матеріально-технічної бази навчальної для навчальних закладів і створення безпечних умов перебування учнів у навчальних закладах. Це є найголовнішим завданням, і, власне, ми над цим працюємо.
Другий аспект, над чим ми працюємо, це, власне, впровадження нових державних стандартів. І в цьому році стартує нова українська школа, і, власне, де навчання розпочнеться за новим державним стандартом учнів із першого класу. Цьогорічні першокласники – це майбутні випускники 12-річної нової української школи. Впевнений в тому, що вони будуть успішними, впевнений в тому, що вони покажуть значно кращі результати і кращі досягнення в порівнянні із тими, хто навчалися і продовжують навчатися за старими державними стандартами. Наступне, на що хотів би акцентувати увагу, це створення умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами. Це сьогодні є на слуху всього українського суспільства. Ми маємо зробити все можливе, щоб українське суспільство було толерантним до людей з особливими освітніми потребами і, власне, створити їм найліпші умови для здобуття освіти, щоб в подальшому знайти свою успішну стежину у житті. Ось основні моменти. Що стосується професійно-технічної освіти, ми працюємо над модернізацією системи професійно-технічної освіти, яка має бути динамічною, яка має бути ефективною, яка має бути покликаною для того, щоб задовольнити ринок праці у висококваліфікованих працівниках. Я думаю, що про це ми поговоримо пізніше і, напевно, можливо, з цього приводу будуть питання. Дякую. Дякую, пане Олеже, дуже швидко ви закінчили. Тоді хочу продовжити, що одним із механізмів реформування системи загальної середньої освіти є упорядкування шкільної мережі освітньої, про яку ви говорили. За інформацією Міністерства освіти України, Хмельницька область – одна з чотирьох, де планується від 15 до 20 опорних шкіл. Зараз можемо побачити це на інфографіці. Отож, скільки сформовано до цього навчального року опорних шкіл? У нас функціонувало 15 опорних навчальних закладів. У цьому році заплановано створити ще 19 таких навчальних закладів. На сьогодні є вже рішення про створення 10 таких навчальних закладів. Відповідно, ці рішення зареєстровані у відповідних органах. Хотів би сказати, що опорна школа – це дуже часто хто намагається зрозуміти опорну школу як спосіб для отримання додаткового фінансового ресурсу. Це є однією із складових, як отримання додаткового фінансового ресурсу, але, власне, опорна школа – це один із способів модернізації системи освіти і системи управління освітньою галуззю. Через те, що опорна школа має бути максимально автономною, про що говорить і новий закон України, і, власне, і ті нормативні документи, які регламентують діяльність опорної школи. Опорна школа має концентрувати максимальну кількість дітей із сільської місцевості для того, щоб забезпечити їм доступ до якісної освіти. Пане Олеже, а от батьки школярів Гнатівської школи Хмельницького району в суді оскаржують рішення про реорганізацію 5 шкіл Лісогринівецької територіальної громади. Чому? Ми зараз побачимо у сюжеті, а потім прокоментуйте. Прошу. Віктор Усатий – учень 7 класу Аркадіївецької загальноосвітньої школи. Щодня, каже, витрачає 10 хвилин, аби дістатись до навчання. Та з нового навчального року витрачений на дорогу час збільшиться вдвічі, коментує його мама. Нас мають зараз закривати школу і вести дітей 22 кілометри. І навіть не по трасі, де хороша дорога, а селам іде дорога дуже погана, дуже в поганому стані. У Аркадіївецькому навчальному закладі наразі навчається 35 учнів, каже директор школи Світлана Божок. Через її малокомплектність з наступного року планується лишити лише початкові класи. Аналогічна ситуація у Гнатовецькому загальноосвітньому закладі перших-других ступенів. За словами її очільниці Олени Бандровської, є проблеми у подальшому працевлаштуванні вчителів. Звільняється біля 30 педагогів, близько 30, а може й більше. Про нас навіть мови ніякої немає. Про дітей, ні про дітей, ні про нас. Щоб ті, хто звільняється, щоб їх забезпечити роботою, чи, можливо, перемовини якісь центром зайнятості, про це мови немає ніякої. Окрім школи, в Аркадіївцях та Гнатівцях оптимізують ще 3 загальноосвітні навчальні заклади Лісогринівецької ОТГ. Також через те, що вони малокомплектні, каже сільський голова Віталій Гралюк. Оптимізувати управління освітою, а не школи, мають в об'єднаних територіальних громадах, каже член громадської організації «Майдан Хмельниччини» педагог Лариса Мельник. Децентралізація необхідна,
але вона має зорієнтуватися на ефективний менеджмент, який мав проілюструвати голова і заступник територіальної громади, для того, щоб цей процес відбувся зорієнтовано на поліпшення якості організації освітнього середовища, де навчаються і будуть навчатися учні. Планується, що у 5 школах Лісогринівецької об'єднаної тергромади з наступного навчального року залишиться тільки початкова школа. І ці заклади будуть філіями опорних Стувченецької та Лісогринівецької шкіл. Батьки школярів Гнатівської школи в суді оскаржили рішення Лісогринівецької сільської ради про реорганізацію 5 шкіл. Ми збирали підписи всіх жителів села, і ні один житель села не сказав про те, щоб закривали школу. Всі проти цього. Якщо треба, то будемо боротися далі, бо про рішення суду вони не звертають уваги. Ми найдальша школа, найдальше в самому кутку власне Хмельницького району і маємо повне право залишитися. Хоча б одна філія дев'ятирічка, тому що на відстані 26 кілометрів не залишають жодної школи дев'ятирічки. Тільки початкові школи і дві середніх школи, які близько до міста. Це Стучинці і Лісові. Коли нам привезли із Лісово-Гранівецької сільської ради повідомлення про те, що після сесії 36-ї, про те, що всі працівники мають бути звільнені. Правда, ці повідомлення були без штампу, без печаті, без підпису, просто такі собі папірці. Ми їх не підписували. І з нами, власне, ніхто не спілкувався, ні з батьками, ні з вчителями, ніхто. Зараз батьки виграли суд першої інстанції, каже представник батьків, адвокат Андрій Говорецький. В даному випадку неправомірним є рішення Лісогринівецької сільської ради, яку неправомірність на даний момент вже визнав Хмельницький окружний адміністративний суд, який своєю постановою визнав рішення повністю неправомірним. Дане рішення стосується всіх шкіл. Хто судиться? Голова Лісогринівецької об'єднаної тергромади Віталій Гралюк з даним рішенням не погоджується. З позовом ми не згідні не подавати апеляцію. Пане Олег, це не єдина громада, яка відстоювала у тому році своє право на школу у селі. Можна згадати і що в селі Мокреці з Яславського району, там батьки вдавались до акції протесту. Чому складається така ситуація? Як розроблялась мережа опорних шкіл, що не були враховані всі там вимоги або навіть, можна так сказати, критерії? Почну з того, можливо, це некоректно на питання відповідати запитанням, але мама одного із учнів сказала, що її син буде добиратися 20 хвилин до навчального закладу, тут за двічі більший час. Хотів би, щоб вони запитали когось, наприклад, із міста Хмельницького, там, з мікрорайону Лєзнєво, скільки він, наприклад, добирається до 17-го ліцею у місті Хмельницькому, скільки він на це затрачає часу. Цікаво, що прозвучали в цьому аргументі самі різноманітні аргументи на користь збереження там Гнатовецької, Аркадівецької навчальних закладів, але не прозвучало жодного аргументу про якість освітніх послуг, які надаються у цих навчальних закладах. 35 учнів на 9 класів. Давайте ми розділимо. Це виходить, як максимум це по 6 учнів в одному класі. Але разом з тим, там є класи, яких навчання здійснюється за індивідуальною формою навчання, і воно не є на сьогодні ефективним. 35 педагогів залишаться без роботи. Але для пані директора я хотів би сказати, що школа за основну мету має забезпечити якісний освітній процес для дітей. Школа не є місцем працевлаштування лише, це не центр зайнятості, і ми маємо це відверто говорити. Якщо в 91-му році на Хмельниччині навчалося в загальноосвітніх школах 204 тисячі учнів, їх навчали 23 тисячі педагогів, і взагалі в системі освіти 18 тисяч педагогів, і взагалі в системі освіти було 23 тисячі працюючих, то у 2017 році навчальний рік розпочався 127 тисячами учнів, 17 800 педагогами, тобто на 200 менше, і 28 тисячами працюючими. Тобто учнівський контингент, як і населення в Україні, зменшується, але кількість тих, хто забезпечують освітні послуги, залишається таким і навіть і збільшується. Не можна перетворювати освіту, на превеликий жаль, на сьогодні вона перетворилася, лише як
касу виплати заробітної плати і підтримку систем опалення взимку від розмороження, не забезпечуючи температурний режим у більшості сільських населених пунктів. Освіта повинна мати кошти на розвиток. Дякую, пане Олеже. Але все ж таки, хоч декілька критеріїв, як розроблялась ця освітня мережа, і все ж таки, що ж буде з вчителями? Чи вони, критерії розробки освітньої мережі, перш за все, розробляють їх засновники. Засновниками навчальних закладів Лісогринівецької об'єднаної територіальної громади є Лісогринівецька сільська рада. Власне, і вона визначала, які заклади будуть освітніми. Департамент освіти і науки лише, скажімо, виконував консультативну функцію, казав, чи може ця школа бути опорною, чи ті школи повинні стати філіями першого, другого чи першого ступеня, чи варто доєднати туди дошкільні навчальні заклади, щоб створити більш ефективнішу мережу. Тобто місцева влада мала би вислухати громаду в цьому випадку? Місцева влада, ну, взагалі у будь-яких питаннях, не тільки у Лісових Гринівцях, а всюди повинна прислухатися до думки громади. Але думка громади не має бути популістичною. Всі жителі села Аркадівець висловилися проти того там чи іншого села, щоб закривати у їхньому селі школу. А чи всіх жителів села цього діти отримують там освітні послуги в цьому навчальному закладі? Я не думаю, що в цьому селі проживає лише 35 сімей. Якщо розглянути, напевно, бюджет Лісогринівецької об'єднаної територіальної громади, то близько 70% своїх коштів вони витрачають на освіту. І та ж сама громада буде ставити претензії голові Лісогринівецької територіальної громади, чому у них немає доріг, чому немає водогонів, чому немає освітлення, чому не вивозиться сміття, чому немає інших соціальних послуг. Громада будь-яка, міська, сільська, селищна – це не лише освіта. Я відстоюю освіту, але відстоюю її, ну, з нормальної позиції, а не з позиції зберегти все заради збереження. Але інтереси дітей також мають бути враховані. Звичайно. От поки влада і громада вирішують питання у судовій залі, навчальний… Так, прошу. Прокоментувати про інтереси дітей. Інтереси дітей, зазвичай, це отримати якісну освіту. Інших інтересів дітей в освітньому процесі фактично немає. Так? Тобто питання із того, я розумію, що це проблеми тої Лісогринівецької громади і взаємовідносин їхнього сільського голови і депутатського корпусу з мешканцями, але те, що я не почув від директора, від вчителів нічого про результати. Там, наприклад, вони кажуть, нас закривають школу, у нас там 30% медалістів, так, чи там 200-бальники ЗНО. Ми можемо згадати, рік тому була така ситуація, дівчина з Хмельницького району, не пам'ятаю, школа, село Мирослава Деліта, здається, вона добиралась пішки в Чорний Острів в кращу школу Винника, тому що вона не хотіла ходити в сільську школу. Тобто був сюжет, що тут дитина... є вибір дитини, а в цих дітей… Навпаки, тобто вона не хотіла, її автобус не забезпечував цю опорну школу, ну, довезення в НВК, тому що є при селі школа. І дитина змушена була сама. Вона не хоче вчитись в цій сільській школі, тому що там вона і її батьки розуміють, що це низька якість освіти. Насправді у нас це проблема не освітня, а скоріше соціальна, тому що люди бояться втратити роботу. Тобто все, що ну, ми почули, це що буде з нами, 35 там, вчителів, чи що, куди нас дінуть. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні першим чином враховувати інтереси дітей. Це має бути на першому. Але проблема з довезенням у громаді все ж таки стала. Про це наступне відеопитання від юриста громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». Прошу. На даний час в селі Лісові Гринівці, тобто в ОТГ Лісові Гринівці, склалась нездорова ситуація. Нездорова ситуація в чому? З 8 шкіл, які є в ОТГ, 6 шкіл реформують яким чином? З пониженням ступеня. Значить, тому виникає ситуація, коли діти, скажімо, село Маломовинці, село Аркадівці, повинні будуть їхати в село Стущенці польовими дорогами, добратися 27 кілометрів до навчального закладу від один кінець. Згідно державних санітарних норм, діти повинні знаходитись в дорозі не більше півгодини, і відстань, яку вони повинні подолати до навчального закладу, це не більше 15 кілометрів. Тобто норми не дотримані. На сьогоднішній день ремонт дорог ще не зроблений.
автобуси ще не закуплені. Якщо після 1 вересня почнуть тільки шукати гроші на придбання автобусів, виникає питання, як діти в цей час будуть навчатися? Ну, юристу не гоже говорити не зовсім, скажімо, правдиві речі і про 15-кілометрову відстань, і про те, що не проводиться робота стосовно забезпечення довозу дітей. Дійсно, автобуси в Лісогринівецькій громаді не придбані. Але Лісогринівецька громада уклала угоду з Хмельницьким Електротранс про забезпечення довезу учнів автобусами цього підприємства. Друге, що зробила Лісогринівецька громада, це ще до процесу утворення опорних шкіл звернулася до Департаменту освіти і науки стосовно виділення коштів на придбання шкільних автобусів. Департаментом освіти підготовлено бюджетний запит до обласної ради, і 27 вересня на сесії обласної ради буде розглядатися питання про виділення 2 400 000 гривень Лісогринівецькій громаді додаткової освітньої субвенції на придбання шкільних автобусів. Решту 30% вони передбачили у своїх бюджетах. Крім того, Лісогринівецька об'єднана територіальна громада розпочала тендерні процедури стосовно закупівлі цих автобусів на очікувану суму, яка має бути. Тому процес довезення дітей із 1 вересня у цій громаді має бути забезпечений. Тому давайте говорити правду і все-таки говорити про якість освітніх послуг, які надаються у навчальних закладах. Ну і ще єдине, що ця людина представилась юристом, тобто я його знаю, він працював за ВОСПом в одній з хмельницьких шкіл. Тобто, ну, це не є юристом в такому плані. Щодо довезень, люди, які в цих тих населених пунктах, звідки будуть забрані ці школи, вони мають ставити перед своєю владою місцевою питання організації ефективного довезення, а не питання консервації школи у вигляді просто, скажімо, стін, які не дають на виході знань. Тому що, я ж кажу, ми не можемо почути, які результати досягають діти в цих малокомплектних школах. Тобто, фактично, вони лише забезпечують роботою вчителів. Дякую, пане Андрію. Маєте питання? Андрій, але ж з іншого боку, ти сам розумієш, що люди, ну, звикли до того, що нікого вони запитувати, вимагати не будуть. Вони хочуть, щоб прийшли їм і дали. Да? Так само з тими самими автобусами і так далі. Я трошки приведу на інший бік сторони, бо, так би мовити, там Андрій бачив з Олегом Фасолі на одній хвилі, а я слухаю трошки іншу хвилю, вмикаю так принципово. Олег Іванович, ви говорили там на прикладі оцих шкіл, які ми зараз побачили, що потрібно розуміти, що школа – це не там якась біржа труда, да, працевлаштування вчителів і так далі. Я погоджуюсь, але ви також говорили, що при організації при створенні опорних шкіл департамент, ваш департамент, який ви очолюєте, він виступав як консультативний орган, да? Тобто надавали консультації і так далі. І тоді в мене таке навіть провокативне запитання, а для чого взагалі департамент потрібен при облдержадміністрації, якщо все на місцях має вирішуватись? Має вирішувати громада, там, селищний голова, селищна рада, вони мають шукати гроші. Що робить департамент? Чим займається той самий Центр організації господарського забезпечення закладів освіти, який ще до 2014 року, до того, як ви очолили департамент, його мали розформувати, було багато розмов. Я розумію, це питання не до вас, бо це питання до обласної ради, бо це комунальне підприємство. Так? Але зараз, знову ж таки, вже ніхто не говорить, що він взагалі не потрібен, через якого проходять тендери. От для чого тоді департамент освіти потрібен чи він? Що робите ви саме в департаменті? Скільки вас працівників? Чи не забагато? А можливо, і замало? Ну, в департаменті освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації 23 працівники на сьогоднішній день. Що робить департамент? Забезпечує єдину освітню політику в Хмельницькій області. Департамент освіти і науки забезпечує управління закладами обласної комунальної власності, загальноосвітніми закладами, закладами спеціальними. Департамент освіти і науки є координуючим органом для органів управління освіти міст, районів, об'єднаних територіальних громад. Департамент освіти і науки здійснює процес формування регіонального замовлення для заходів професійно-технічної освіти. Департамент освіти і науки є головним розпорядником коштів по закладах професійно-технічної освіти і закладах
обласної комунальної власності. Але ж дивіться, я вас перебіг ПТУ, так ви сказали про ТЕКУ. Центр організаційно-господарського забезпечення з 2014 року не провів жодних тендерних закупівель, тому звинувачувати йому в цьому не потрібно. Дякую за уточнення. Ви сказали про профтехосвіту. Це та профтехосвіта, яка має все ж таки, знову ж таки, по децентралізації відійти на місця. Так? Ну, ви маєте на місця це що? На села? Ну, відповідно на міста, відповідно, відповідно до концепції розвитку професійно-технічної освіти. Професійно-технічна освіта – це рівень області і міст обласного підпорядкування. Але на сьогодні вирішується питання про підпорядкування усіх закладів професійно-технічної освіти на обласний рівень. Крім того, з минулого бюджетного року заклади, вищі навчальні заклади, які з першого-другого рівня акредитації, це також повноваження управління, це повноваження департаментів освіти і науки обласних державних адміністрацій. Переконаний в тому, що всі заклади, навіть ті, які є в структурі вищих навчальних закладів, із наступного року також будуть в повноваженнях департаменту освіти і науки. Тому я не говорю, що департамент це є найважливішою структурою і без департаменту зупиниться освітній світ. Звичайно, ні. Новий закон України про освіту чітко виписав функціональні обов'язки органів управління освітою, в тому числі і обласного рівня. Хотів би сказати, що відповідно до цього закону в області буде створена ще одна структура, яка буде забезпечувати контроль за якістю освітнього процесу. Це головне управління Державної служби якості освіти, яке буде контролювати, власне, як виконуються освітні закони в усіх навчальних закладах Хмельницької області, крім закладів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Дякую, шановні. Можна питання? Да, одну хвилинку. Ми відкриваємо телефонні лінії для наших глядачів, тож долучайтесь і ви до розмови. Я нагадаю для наших радіослухачів телефони. Це міський телефон 61 90 60 і мобільний 096 688 5068. Можете продовжити. Тут ще одне таке питання, яке забувають піднімати, це питання якості вчителів. Так? Тобто, якщо ми візьмемо от, вчителі-предметники, так? Там, хімія, фізика, ви в місті Хмельницькому хороших вчителів-предметників отак порахуєте на пальцях. Так? В районі, так? Тобто, якщо на район там, тих там, 15, наприклад, шкіл, скільки там дійсно потужних буде вчителів-предметників? Їх ще менше, ще важче буде знайти. Так? І тому питання в тому, як забезпечити тих дітей при такій розпорошеності якісними педагогами, це теж проблема. А, от, на вас... Якість вчителя залежить від конкурентного середовища, в якому працює вчитель. Якщо у малокомплектній школі, наприклад, для вчителя хімії, ну, скажімо, бо я за фахом біолог-хімік, у 8-10 класах там буде всього-навсього там 4,5 години, то як ви думаєте, чи поїде вчитель-фахівець викладати хімію у село там Аркадіївці всього-навсього за 4,5 години? Напевно, або будуть шукати того, кого довантажити цими 4,5 годинами, ну, або якось от так. І оце або ми маємо, ну, відверто говорити. Крім того, якщо у школі працює, наприклад, 2-3 вчителі хімії, вони між собою конкурують через те, що вони хочуть мати ту пальму першості, вони хочуть досягати гарних результатів, і всі інші мають, ну, скажімо, тягнутися до того найкращого вчителя. А якщо у навчальному закладі вчитель хімії один, і він там працює протягом 30 років, ну, напевно, щось трошки не так у нашому королівстві. У нас, до речі, є от зараз в Хмельницькій області такі села, в яких вчитель декілька предметів викладає. Звичайно, є. Звичайно, є, і це прикро. Я пропоную змінити тему, і ми маємо відеопитання. Його ставить мама хлопчика з вадами слуху. 4 роки хлопчик навчався у звичайній школі в інклюзивному класі, а в 5 клас батькам доводиться переводити сина у спеціалізовану школу. Отож, питання від пані Анни, прошу. Ми з 2 років боремося балакати. Рештки слуху майже не залишилося з роками, але ми навчилися балакати, ми навчилися спілкуватися. З 2 років сурдопедагог, я, сім'я, боремося, звичайно, балакати зі всіма людьми, розуміти мову, без жестів. Перший клас нам надали інклюзивну освіту, нам дали спробу, можливість. Ми пішли,
в інклюзивну школу. Ми стикнулися з тим, що з дитиною йому тяжко було в суспільстві цьому. Його мало хто розумів, були всілякі знущання. І це не тільки педагог повинен пояснити дітям, це і батьки повинні працювати з цими дітьми. Педагог працювати повинен теж з батьками пояснювати, а саме головне – психолог, який повинен працювати навіть з директором починати. Ну, на жаль, в школі так не оказалось. Один психолог помінявся, інший. І в нас є мова, ми чудово балакаємо на рівні з іншими глухими дітьми, слабочуючими дітьми, але ми мусимо піти от в глуху школу. Я 4 роки, я надіялася, що візьмуть сурдопедагога, ну, заради нас, там ще одна дитина була, заради хоча б 2-3. Але візьмуть. Нам обіцяли, не взяли. Надзвичайно актуальне питання, і мама правильно сказала, на превеликий жаль, наше суспільство не є зовсім толерантним до дітей, взагалі до людей з особливими освітніми потребами. І завдання не тільки школи, а всього суспільства і кожного з нас, зокрема, формувати оце толерантне ставлення до людей з особливими освітніми потребами. Це наше найголовніше завдання і це найбільша проблема стосовно впровадження інклюзії в освітній процес. Хочу сказати, що у місті Хмельницькому є 33-я школа, власне, яка спеціалізується саме на наданні освітніх послуг для дітей, які мають от такі важкі проблеми із слухом. Тому в місті створені умови для здобуття освіти. Але вправі мами, в принципі, і вимагати на те, щоб забезпечити її дитину сурдопедагогом і в тому чи іншому навчальному закладі. Скажу вам, на сьогодні ми маємо потребу маємо проблему із педагогами, які здатні забезпечити цей навчальний процес. Але теоретично місто має на сьогодні можливість і нормативну базу, як і будь-які інші території, взяти на роботу вчителя-асистента, який допоміг би учневі здобувати освіту відповідно у звичайному класі для тої дитини, яка має особливі освітні потреби. Тобто, пане Олеже, як вимагати батькам вчителя по окремій спеціалізації в цьому випадку? Ну, перш за все, треба звернутися до директора школи, звернутися в орган управління освітою і з цього приводу. Але хотів би сказати, що разом з тим, 33-я школа – це дуже, ну, скажімо, потужний навчальний заклад, який дає якісну освіту дітей. Тому є можливість. Я думаю, що ми спільно попрацюємо із департаментом освіти міста для вирішення цього питання. Про фахівців поговоримо ще трохи далі. А зараз у нас на зв'язку є телефонний дзвінок від глядача. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я мама учениці. У мене дитина навчається в Гнатівецькій школі. І в мене таке питання. Пане Фасоля, ви раз приїжджали в цю школу? Ні, я не був в Гнатівецькій школі. Я обов'язково з початку нового навчального року приїду. Ваше питання? Це таке питання. Дивіться, коли батьки Гнатівецької школи і Аркадівецької на сесії в Лісових Гринівцях запропонували, щоб від Стовчинецької школи створили філіал. Одну школу залишили. Створили комісію, комісія подивилася, яку школу лишити. Комісії не було, і зараз школа закривається. Дякую, ми почули ваше питання, пане Олеже. Ну, скажу, по-перше, не в повноваженнях пана Фасолі залишати чи відкривати нові чи старі навчальні заклади. Є засновник того чи іншого навчального закладу. Якщо засновник Лісогринівецька об'єднана територіальна громада вирішить відкрити на кожній вулиці у селі Гнатівці ще по одній школі, вона має на це право і вона може, власне, це зробити. Давайте не будемо маніпулювати фактами і не будемо маніпулювати дитячими подальшими долями. Якщо ваші діти, ми маємо гарні приклади, коли діти, які поїхали у потужні навчальні заклади і відбуваються судові позови за пропозиціями депутатів і батьків, але ніхто не запитує дітей, якщо навіть суд відновить той навчальний заклад, чи ж діти хочуть повернутися до старої школи? На щастя, ті діти не хочуть повернутися, бо вони у великих колективах знайшли нових друзів, вони мають можливість розкрити свої здібності, таланти і обдарування, і вони мають набагато кращі умови для навчання.
Пане Олеже, повернемося до інклюзивної освіти. От щоб забезпечити права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної, середньої освіти, в тому числі і профтехнічних навчальних закладах, мають інклюзивні ресурсні центри. От скільки їх на сьогодні вже функціонує в нашій області? Відповідно до чинної нормативної бази, відповідно до нового закону України про освіту, до 1 вересня мають бути створені інклюзивно-ресурсні центри в усіх територіях. Відповідно за перспективним планом, у Хмельницькій області буде створено 26 інклюзивно-ресурсних центрів. Звичайно, це трошки замало, бо в місті Хмельницькому мало бути їх відповідно 3. На сьогодні є рішення про створення одного, але сподіваємося, що він буде працювати ефективно і впевнений в цьому через те, що місто Хмельницьке має багато гарних фахівців. На сьогодні прийнято рішення про створення 26 інклюзивно-ресурсних центрів, 11 вже створено, зареєстровано, інші поки що не зареєстровані через те, що завершуються процедури прийняття директорів на конкурсній основі до цих інклюзивно-ресурсних центрів. Але до 1 вересня вони запрацюють. Дякую. Ще звернусь до Фейсбуку. Там Марія Воронюк поставила питання про те, що, цитую, «Моя дитина навчається за програмою «Інтелект». Цьогоріч у школах стартує нова українська школа. Мені цікаво, як ці дві програми будуть поєднані». Ну, давайте скажемо так. Особисто мені не подобається програма «Інтелект», але це моя суб'єктивна думка. Через те, що, власне, новий закон України про освіту, новий державний стандарт і взагалі нова українська школа говорить про автономію і творчість вчителя. Програма «Інтелект», вона показує досить гарні результати учнів в початковій школі, але вона фактично не дає моменту для творчості вчителя. Кожен крок вчителя і кожен крок учня виписано. Тобто ми йдемо як за сценарієм, тобто як з якимось чітко виписаним алгоритмом. На сьогодні ми поки що не знаємо, яка ж буде результативність цих учнів, які навчаються за програмою «Інтелект», які підуть у цьому році вже до 5 класу. Як там виписати їм наступні їхні кроки і їхні сценарії? Стосовно, знову ж таки, програми «Інтелект», то програма «Інтелект» пройшла відповідні, скажімо, сертифікацію Державної служби якості, і вона відповідає державному стандарту початкової освіти. Тобто учні в кінцевому результаті мають здобути ті знання, які здобудуть вони і за програмами нової української школи. У мене запитання по новій українській школі, суто до вашої суб'єктивної точки зору, тому що на початку ефіру ви заявили, що ті діти, які зараз підуть на 12 років вчитися, ви впевнені, що вони будуть успішними у новій українській школі. От звідки така впевненість? В чому вона полягає? В чому полягає? Давайте скажемо, що не стара, а теперішня українська школа, вона більш націлена на накопичення певної інформації дітьми. Але, на превеликий жаль, накопичення цієї інформації не завжди сприяє вмінню користуватися цією інформацією. Через що підручники, програми теперішньої української школи, вони мало спрямовані на формування компетентностей, тобто на формування тих вмінь стосовно здобуття знань. В цьому році ми мали 4 школи, які пілотували новий державний стандарт української школи у перших класах. Це в місті Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Старокостянтинові і місті Славуті. Я був у всіх цих 4 навчальних закладах. Я спілкувався з педагогами, я бачив дітей і я спілкувався із батьками цих дітей. Перш за все, жоден із батьків не сказав, що йому це не подобається і що їхнім дітям це не цікаво. Всі діти, вони є набагато вільнішими, вони набагато свобідніше себе відчувають у середовищі. Адже оті механізми передачі знань, механізми навчання граючись, дозволяє їм бути такими. Звичайно, жоден із вчителів, з якими я спілкувався, не сказав, що йому було легко працювати за новим державним стандартом у цих класах. Тож зізнається, що важко. Поки що легко. Тому я впевнений,
Я бачу, час вичерпується, я міг би назвати ще інші. Так, давайте трошки прискоримо темп, бо у нас є ще питання. Я би хотів ще тоді запитати, от, у нас проводяться предметні олімпіади всеукраїнські, так? І, в принципі, це є теж одним з показником рівня освіти в області. Якось. Так? І от я завантажив результати, от ми по українській мові, Хмельницька область на 20-му місці між Донецькою і Луганською, як би це смішно не було. По історії Хмельницька область 20-те місце. По географії Хмельницька область 22-е місце. Тобто, на вашу думку, це у нас діти погані, чи вчителі погані, чи відбір не такий? І як виправити цю ситуацію, щоб наші діти на предметних олімпіадах конкурували з іншими областями? Дякую, дуже слушне запитання. Предметні олімпіади – це є одним із показників якості освіти, але не можна його говорити, що це там вирішальне. А це, але один із показників якості освіти. Скажу так, що ви назвали правдиві цифри, ви абсолютно нічого такого, що не відповідає дійсності, не сказали. Але хотів би сказати, що ми вже третій рік, ми покращуємо позиції Хмельницької області в результатах олімпіад. І що саме цікаво, що в цьому році ми маємо більше 30 призових місць на всеукраїнських олімпіад, і відсоток перших місць значно зріс у цьому році. Ми щиро гордимося, що в цьому році наш учень із Шепетівки так, зайняв третє місце у міжнародній олімпіаді з біології, яка проходила в Тегерані. І, власне, ця олімпіада проходила повністю англійською мовою. Тобто ми маємо гарний потенціал. Чи діти в нас не такі? Діти однакові скрізь. Діти народжуються талановиті що в Києві, що в Аркадіївцях, що в Гнатівцях, що в Стувчицях, що в Славутському, там Кам'янець-Подільському чи інших територіях. Напевно, не всюди створені однакові умови, щоб ці таланти дітей, власне, розвинулися. Тому і головне покликання, і те, що я говорив, ми маємо створити все, щоб дитина, незалежно від того, де вона народилася, мала можливість здобути якісну освіту. Дякую. Маємо ще дзвінок від наших телеглядачів. Добрий вечір, ми вас чуємо. Задавайте ваше питання. У мене запитання до пана Фасолі. Він говорить, що всі дотримуються стандартів, законів, все. По стандарту перевозити дітей більше 15 кілометрів не можна. То що це грабіж, значить, хто ж не підчиняється стандартам, чи як ви скажете? Дякую. Ну, стандарт не 15, а 20 кілометрів. І, власне, у судовій ухвалі, який прийняв суд першої інстанції, абсолютно не вказано, що це є якимось порушенням, яке спричинило прийняття судом таким рішенням. Там зовсім інше рішення, це не оприлюднення проекту цього рішення за 20 робочих днів на сайті об'єднаної територіальної громади. Тобто це доступ до публічної інформації, власне, порушено. Але це, звичайно, є підставою для суду скасовувати через те, що закон повинні дотримуватись всі. І Лісогринівецька об'єднана територіальна громада, як і будь-який інший територіальний орган, однозначно, що буде виконувати рішення суду. Але вона має право на оскарження рішення суду. Якщо вони вважають за все за потрібне, вони будуть це робити. Дякую. Маємо наступне питання від мами першокласниці Світлани Русіни про організацію освітнього простору. Прошу. Хотілося б знати, от згідно з новою концепцією нової української школи, освітній простір в класі має бути мобільним. Тобто 8 зон мають перетікати, трансформуватися одна в одну. Моє питання, чи скрізь вдасться реалізувати це, тобто і в плані меблів, і в плані приміщень, тому що приміщення школи, ми знаємо, будувалися в 50-ті, 80-ті роки, вони розраховані на меншу кількість учнів, на меншу кількість парт. І чи не будуть оці парти одномісні перепоною для швидкої трансформації? Тому що ми знаємо, що трансформація – це не просто формальність, а це частина освітнього процесу. Дякую за запитання. Дійсно, наша глядачка задає слушне запитання. Скажу, що проблем для трансформації таких у сільських місцевостях не буде через те, що школи у сільських місцевостях, як правило, здебільшого напівпорожні. Для міст, так, це є певною проблемою, але повірте, що трансформація не відбувається після кожного уроку. Стосовно того, що робиться, виділені кошти з державного бюджету освітньої субвенції, виділені кошти місцевими радами, на сьогодні здійснюється процес закупівлі цього обладнання. Чи всі школи будуть мати, власне, ці меблі до 1 вересня?
Ну, на превеликий жаль, не всі. Через те, що на сьогодні меблева промисловість України не справляється із тими замовленнями, які є. Але чимала кількість навчальних заходів вже придбала ці меблі, зараз здійснюються закупівлі. Я думаю, що в найближчий час цей процес буде завершений, але він не буде призупинений, тому що ми маємо думати і про наступні класи, які будуть у наступному році, про переобладнання і інших навчальних кабінетів. Але там, де школи мають проблеми із наповнюваністю, ну, це дійсно проблема є. Тому ми маємо говорити про формування оптимальної мережі і закріплення мікрорайонів, власне, і в містах, де є проблема із перенаповненням. Пане Олеже, нагадую, що «Звіти наживе» – це спільний проєкт суспільного мовлення і руху «Чесно». Тому ми маємо питання і від представників руху «Чесно», від координатора Олега Черненка. Перепрошую, воно стосується вашої декларації. Прошу відео. Отже, стосовно декларації Олега Івановича, то найбільш цікавим є той факт, що у нього з нерухомості лише житловий будинок у місті Полон, який належить його тещі. І виходить, що у самого Олега Івановича немає жодних житлових приміщень, судячи з декларації. Тут є три варіанти: або свідомо не вказав, або не знає, що потрібно вказувати, навіть орендоване майно, або щодня їздить в Полон і назад, що виглядає досить дивним. Стосовно іншої нерухомості, то у Олега Івановича є три земельних ділянки, і також у його тещі теж є кілька земельних ділянок. Ну, все знаходиться або в місті Полонному, якщо це невелика площа, якщо велика площа, то це там в Полонському районі. З автотранспорту в Олега Івановича є автомобіль Citroen 2007 року випуску. І ще, що цікаво, що в порівнянні з 2015 роком, у 2016 році Олег Іванович майже вдвічі зросла заробітна плата. А так, немає жодних відкладених коштів, немає жодних готівкових коштів, коштів в банках теж в Олега Івановича немає, судячи з декларацій. За запитання я нічого не приховував, дійсно це є так. Не маю власного житла, але живу своєю родиною в будинку, який належить згідно нормативних документів моїй тещі, але він також є частково мій, через те, що ми всі спільно працюємо над покращенням свого, скажімо, добробуту, умов свого життя. Я думаю, що не тільки я, а можливо і інші не мають свого житла. Стосовно зростання заробітної плати, те, що ви сказали, ну, зросла заробітна плата державним службовцям, відповідно, і зросла заробітна плата і у фасолі. Олег Іванович, точно, що запитання, то ви кожного дня їздите в Полон? Здебільшого так, або у знайомих. Тут, в Хмельницькому? Так. У нас ще є декілька хвилин до кінця ефіру. Шановні експерти, є ще питання у вас до Олега Івановича? Що потрібно робити, які кардинальні кроки для того, щоб покращити результати освіти в Хмельницькій області? От якісь конкретні там три пункти. Результат, крок перший – створити оптимальну мережу, яка дасть змогу вивільнити додатковий фінансовий ресурс, щоб зробити крок другий – модернізувати навчальну базу навчальних закладів. Крок третій – створити комфортні умови для навчання дітей в усіх навчальних закладах, незалежно від того. І четверте – працювати над реформою підготовки вчителя. Це надзвичайно важливо через те, що хоча вчитель на сьогодні не є єдиним носієм знань, як це було там 30 років тому, але успіх учня на 65% залежить від вчителя. А яка зараз зарплата вчителя, який приходить після педакадемії, наприклад? Тобто, і чи є проблеми по області? Проблема... Тому що багато хороших спеціалістів, от, наприклад, в галузі інформатики не піде. Однозначно, я саме хотів про це сказати. Скажу, почну з того, що держава три роки вже поспіль робить кроки стосовно зростання заробітної плати педагогічних працівників. Заробітна плата педагогічних працівників сьогодні є найвищою серед працівників бюджетної сфери. Але разом з тим хочу зауважити і про те, що теперішня заробітна плата не відповідає статусу вчителя, який повинен він мати у суспільстві. Тому і це породжує те, що ми маємо проблеми з вчителями інформатики, вчителями фізики, вчителями математики. Ну, це найбільше саме з тими вчителями, які фактично по закінченню вузів здебільшого не доходять до школи, а йдуть там в IT-компанії чи в інші структури, там фінансові, банківські структури, де
можуть отримати більшу заробітну плату. Або навіть на фріланс. Дякую. Пане Олеже, дякую нашим експертам. Час нашої програми добігає кінця. Дякуємо всім за увагу і нагадуємо, що звіти наживо – це щомісячний проєкт. Кожного місяця перетворюємо цю студію на діалог між владою і громадою, тому слідкуйте за нашими анонсами і до наступної зустрічі.